В Україні наразі намолотили рекордну кількість зернових та зернобобових культур за час незалежності України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства агрополітики з посиланням на слова міністра Романа Лещенка. Він розповів, що збирання ранніх зернових в Україні вже завершено на площі 10,2 мільйонів гектарів і було намолочено майже 45 мільйонів тонн зерна. Детальніше про це ми поговоримо із нашим гостем. Володимир Стахів, директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації, у нас в гостях. Я вас вітаю. Вітаю. Дивлячись на цю таку загальну картину по Україні, що ми можемо сказати в цьому контексті про нашу область? Ну, якщо говорити про область, то в нас теж завершено збирання ранньої зернової культури. І порівняно з попереднім роком ми маємо плюс, незначний плюс, а причина, ну, 20 тисяч тонн плюсу до зернових ранніх. Але причина в такому малому рості тільки в тому, що зменшені площі посіву. Зернових, ранніх зернових культур майже мінус 28 тисяч гектарів до попереднього року. Тому от таке. Але урожайність, ми, Тернопільська область, аграрії Тернопільської області входять в п'ятірку найкращих по урожайності. Якщо говорити детальніше по різних культурах, пшениці намолочено загалом по Україні майже 33 мільйони тонн із найвищою врожайністю на Хмельниччині, ячменю близько 11 мільйонів тонн з найвищою врожайністю на Київщині, гороху близько 570 тисяч тонн, знову ж таки посилаючись на Міністерство агрополітики. Що в нас по області? Можливо, в якійсь культурі ми десь в трійці лідерів? Чи ми не можемо бути в трійці лідерів по обсягах, тому що маленькі, у нас маленька область. У нас є всього-навсього площа релі чи сільгоспугідь 2,3% всієї держави. Тому ми не можемо бути, але в той же час ми виробляємо, аграрії області виробляють валовий збір зерна, щоб зрозуміти важливість, як дві сусідні області разом докупки взяті. І вони не маленькі області, і по площі вони нас перевищують. Тому технологія, аграрії дозріли. І на сьогоднішній день у нас, якщо говорити про зібраний валовий збір пшениці, це 1 мільйон 140 тисяч тонн пшениці. Тобто основна маса зібраної ранньої зернової – це пшениці. Тобто ми забезпечені продовольчою і в хорошому стані якість хороша пшениці. Інші культури, вони незначні. Будемо казати, ячмінь – це 395 тисяч ярії плюс озимі, і остальні вже такі там жито, дрібні культури, які не суттєво впливають, але будемо казати, але вклад свій роблять у валовий збір. Такий рекордний врожай за всі останні 30 років в Україні з чим в першу чергу пов'язаний? Ми так розуміємо, що врожай рекордний не тільки по пшениці, по ячменю, стосується це також і соняшнику, кукурудзи, може трошки менше сої, навіть картопля, і то в досить хороший врожай. Так, картопля в цьому році хороший врожай. Насамперед, це праця аграріїв, віддана праця. І, Божа ласка, це природні умови. На сьогоднішній день досить сприятливі протягом року. Бачите, попередні роки були посушливі. В цьому році опадів в достатній кількості. І я би хотів відмітити, що аграрії вже провели посів озимого ріпаку і отримано сходи. Це саме основне питання вже. Ми сьогоднішній день будемо казати, досягаємо те, що ми зробили. Але ми вже закладаємо, аграрії вже закладають майбутній урожай. Практично підготовлені площі під посів вже озимих культур зернових і отримані сходи озимого ріпаку. Те, що ви кажете, заслуга аграріїв, в чому вона виражається? Йдеться про технології, які сучасні, що вони почали використовувати, чи інший спосіб догляду, скажімо так, за культурою? Ну, відпрацьована технологія. Починаючи від посів, підготовки ґрунту до завершення, до збирання, відпрацьовано. Інноваційні технології запроваджені. І це тільки на все, ну, будемо казати, є аграрії, які збирають 50 центнерів пшениці. А я знаю аграрія, який зібрав на круг 92 центнерів пшениці. Можете собі представити, що... Яким чином? Чому не відрізняються один від одного? Нічим не відрізняється, просто технологія – це святе. Її не порушиш. Тобто, засоби захисту, щось не дасиш, воно автоматично тобі вискочить. Мінеральні добрива, десь не доглядиш ту культуру, воно автоматично тобі від... От і все.
Якщо порівнювати з минулими роками, в нас в області також не було подібних врожаїв, як цього року? Чи був якийсь рік більш сприятливий? Ну, практично, це валовий збір ранніх зернових, найбільший за існування області. Я пам'ятаю свій час, десь на початку 90-х років, область виробляла всього-навсього 750 тисяч тонн зерна. На сьогоднішній день ми аграрії зібрали більше півтора мільйона тільки ранньозернових, а ми ще очікуємо, якщо буде всі сприятливі умови, це 1,4-1,5 мільйона тільки кукурузи. Угу. Це 170 тисяч гектарів треба зібрати. Це от практично у нас починається другі жнива одночасно і посів майбутнього урожаю, і завершення збиральної кампанії. А яка роль цього року була в державі в плані фінансування підтримки фермерів? Ну, насамперед хотів би відмітити, що збільшена сума фінансування з державного бюджету. Тобто, чи вплинуло це на те, що змінити воно в кожному, щось в кожному підприємстві воно впливає. Хто користується фінансовою підтримкою, звичайно, що вона йде підтримка, відповідно, залучаються кошти в аграрний сектор. Я би хотів відмітити, що завжди аграрії відмічали, що їм потрібні дешеві кошти. А якщо аграрій отримує дешеві кошти, це практично вся економіка держави працює. Адже якщо аграрій має дешеві кошти, він будує. А якщо будує, значить метал потрібен, металургія працює. Будує пісок, щебінь, цемент, тобто закручується вся економіка. Тому для аграріїв на сьогоднішній день було дешеві кошти і постанова 300, яка діє вже довгий час і вона себе позитивно показує. А це кредити під 5% річних аграрії отримують. З відшкодуванням 1,5 ставки НБУ, на сьогоднішній день ставка НБУ 8,5%, тобто 12, десь більше 12% аграрії отримують відшкодування. І кредити досить сприятливі для того, щоб користатися. Тому на сьогоднішній день залучені значні кошти, і це відображається як у урожайності, так і в роботі. Крім того, є ряд програм, які на сьогоднішній день, хотів би відмітити, підтримують галузь тваринництва. Дуже багато є напрямків і... На сьогоднішній день ми вже за дорученням міністерства, буквально ми минулого тижня зустрічалися з міністром, за дорученням ми маємо дати пропозиції щодо фінансової підтримки вже в 2022 році. Тобто нові напрямки, які актуальні для західного, будемо казати, регіону. Адже зустрічалися ми в Одесі, якщо бачили, було це. Для Одеси от питання посухи, питання поливу – це дуже актуальне. І тому десь міністр приділяє цю особливу увагу даному напрямку. Для нас, для західних областей, зовсім інші можуть бути питання актуальними, і держава повинна їх підтримати. Тому ми зараз десь працюємо, щоб визначити спільно з іншими областями західного регіону актуальні для нас питання. Які це в першу чергу озвучити? Ну, можна говорити про меліорацію так само, тому що значна частина водгосп доглядає частину меліоративних каналів, інші канали практично передані громадам і ніхто їх не доглядає. Тому треба десь звернути на це. Центральне фінансування держави, так? Ну, я думаю, що так. Потрібно буде напрямок відпрацьовувати. Для прикладу, питання попередні роки була проблема з картоплею. На сьогоднішній день вже є постанова, ну, найближчим часом буде прийнята постанова, але є проект постанови, є порядок про фінансові підтримці іменно цього напрямку. Це буде 50% насіння фактично висадженого, 50% обладнання для доробки, переробки картоплі. Держава, будемо казати, в вигляді міністерства звертає на це увагу, визначає проблемні питання і тоді... спрямовуються кошти. Для прикладу, знову ж таки, в серпні, на початку серпня прийнята постанова про питання таку, як підтримка виробництва гречки. 5 тисяч гривень, прийнята постанова, 5 тисяч гривень на кожен гектар фермер, фізична особа, підприємець зможе отримати фінансову підтримку, але не більше 300 гектарів. Обмеження ставлять для того, щоб всі змогли скористатися даною фінансовою підтримкою. Якщо повернутися все-таки до нашої теми рекордного врожаю зернових, то що це для людей конкретно може означати в економічному плані? Тобто, перша думка, яка приходить в голову, це про те, що, ймовірно, хліб здешевшає.
Ну, для того, щоб хліб здешевшив, треба, щоб все ж таки запрацював аграрний фонд, адже це його функції в час, коли низька ціна скуплювати зерно, в час, коли піднімається ціна на зернові, ну, не будемо казати, на сировину для виробництва хліба чи іншого, вийти з контрагентом і все ж таки стабілізувати ціну. На сьогоднішній день цінова ситуація формується, будемо казати, по біржових контрактах. Якщо будемо говорити про пшеницю, і ціна на сьогоднішній день стабільна, це більше 8 тисяч гривень. Тобто вона дещо спала, але не суттєво і не може вплинути на зниження ціни. Друге питання – енергоносії. Тому тут питання про зниження. Я би ставив питання про стабілізацію, що вона принаймні не пішла. І я думаю, що це буде витримано. Тобто, якщо ціна на зернові може стабілізуватися, залишитися такою ж, то якщо буде рости ціна на енергоносії, то, в принципі, це вплине на подорожчання хліба. Скоріше всього, що так. Якщо говорити про вартість, взагалі таку кількість, тобто я так розумію, що Україна не має такої великої потреби в такій кількості зернових, тобто в першу чергу це вплине і на ріст експорту, те, що ми за кордон відправляємо. Звичайно, і експорт впливає на краси, на формування цінове. Для, щоб зрозуміти потребу в області, це 140 тисяч тонн, 140-150 тисяч тонн зерна потрібно для харчування населення області. Порівняти і зрозуміти, що ми маємо десь в межах буде обсяг виробництва, якщо буде завершено зерною в тому проносі, що ми бачимо, це 2,9 мільйона тонн зернових. Тобто ми автоматично повинні працювати на експорт. Бо це валютні надходження для держави. І будемо казати, міністр відмітив, що четверта частина валютних надходжень – це АПК. А якщо говорити про нашу область, то ми більше орієнтуємося на власних споживачів, чи є на експорт частина продукції також? Ні, ну, в нас практично по культурах технічної групи експорт йде, зернові так само, експорт в порта зосереджено, якщо пам'ятаєте, буквально два тижні тому, три, це було питання зерновозів і тяги актуальне, де ми піднімали, і десь телебачення включалося. Це основне питання було звільнити склади для підготовки для другої жни, будемо казати, для збирання кукурудзи, і в той же час вивезти продукцію. Тому що наші зернові склади, одночасне зберігання – це більше 2 мільйонів тонн. Ми очікуємо тільки, будемо казати, під 3 мільйона тільки зернових, плюс технічні культури. Це буде дуже складно зберегти, тому старалися вивезти. І наші аграрії зорієнтовані, експортно зорієнтовані, на експорт продукції в порта. А чи є сприятливі умови для продажу за кордоном, чи врожаї інших країн такі ж самі, як в нас? Тобто, чи не буде високої конкуренції, аби ми швидко збули і вже могли? Ну, на сьогоднішній день, якщо так подивитися на ціну ситуацію, бачите, що був ціна на зернові культури просіла, а потім стабілізувалася. На ціну ситуацію впливає досить багато ринків, світових ринків. І перше те, що десь Канада об'явила, що не буде того валового збору. А вона основний конкурент, будемо казати, на ринку зернових культур. Тому автоматично зернотрейдери переформатувалися на Україну і підняли, стабілізували ціну. Тобто та ціна, яка була на початку жнивної кампанії, вона відновилася. І будемо надіятися, що вона так і буде. Бо для аграрії основний дохід – це експорт. Наразі на такій позитивній ноті пропоную зараз завершити. Єдине, що попрошу вас сказати, що ми очікуємо від зими, тобто враховуючи тенденції зим, які ми маємо останнім часом, про те, що вони досить теплі, чи можна очікувати, що і навесні ми отримуємо хороший врожай? Ну, на сьогоднішній день я хотів би констатувати, що сприятливі повні умови. Ми отримали сходи, це саме основне. Посівна кампанія озимих зернових культур буде розпочинатися, і це багато немало, а це понад 200 тисяч гектарів треба посіяти. Саме оптимальні терміни, і аграрії, я надіюся, цим справляться, завдячуючи оновленню машинно-технічного парку. Але зима, побачимо, яка буде. Ну, надіємося, що в наших умовах лісостепу вона буде сприятлива для того, щоб все ж таки отримати, зберегти сходи насамперед весною. І далі вже, яка от суттєво вплив, це аграрія, технологія виробництва зерна.
Тобто я правильно розумію, якщо глянути на інші області України, то там був або різкий спад від погодних умов по кількості врожаїв, зараз підйом. У нас в області якось більш стабільно, тобто не було такого падіння через негоду і немає такого різкого росту. У нас протягом останніх років ми в аграрії області виробляють не нижче 2,5 мільйонів тонн. Тобто це 2,5 мільйона, 2,9 – це наша цифра на сьогоднішній день. Звичайно, що вона трошки десь піднята за рахунок інших культур, це насамперед цукрового буряка, тому що ми в свій час і 50, і 70 тисяч гектарів сіяли, на сьогоднішній день всього 16. Тобто та площа перейшла в інші культури, зернові. І я думаю, що ця цифра 2,9 – це наша цифра на сьогоднішній день. Наша стабільність. Да. Дякую вам за цю розмову. Володимир Стахів, директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації, був у нас в гостях. І вам дякую за те, що долучилися до розмови.